Шановні колеги, присутні, до складу міської ради обрано 64 депутата, зареєструвалось 36 депутатів. Це дає можливість розпочати роботу позачергової сесії. Оголошую позачергову сесію відкритою. Колеги, мабуть, сьогоднішній ранок – це саме такий потужний обстріл рашистів міста Запоріжжя. На жаль, сьогодні постраждали наші земляки. Сьогодні загинуло 4 людини і 1 дитина. І ці тварюки хочуть залякати нас, але їм це не вдасться. Ми сьогодні всі згуртовані, і навіть в таких умовах ми з вами будемо проводити сесію, тому що сьогодні є нагальні питання, які ми повинні з вами прийняти. Тому я хочу подякувати всім депутатам, які сьогодні знаходяться в залі, які не злякалися ніяких обставин, а сьогодні працюють на своїх робочих місцях. Дякую вам за це. І я хочу запропонувати, щоб ми почали нашу сесію з хвилини мовчання за загиблими. Шановні колеги, давайте определятися, як ми будемо з вами працювати під час повітряних тривог. Я думаю, що нам дуже швидко потрібно, да? Регіна Владиславна, які у вас будуть пропозиції? У кого? Все добре. Дякую, пані Інна, вам за пропозицію. Я ставлю на голосування, що ми працюємо без перерву. Прошу голосувати.
Колеги, треба перереєструватися, ще додався один депутат. Будь ласка. Шановні колеги, відповідно до статті 74 регламенту Запорізької міської ради, інформую вас, що на ім'я секретаря Запорізької міської ради надійшла заява від депутата Запорізької міської ради Олександра Федорова щодо його виходу з депутатської фракції «Європейська солідарність». Заява додається. Колеги, розпорядженням про скликання позачергової сесії було запропоновано включити питання до порядку денного. Ви їх отримали. Тому з урахуванням того, що більше питань ми проговорили з вами на Погоджувальній раді, і пропоную цей порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, будуть у когось якісь пропозиції? Будь ласка, депутат Киянець. Дякую, Анатолій Валентинович. Доброго дня, колеги, присутні. Є пропозиція включити до порядку денного проєкт рішення Запорізької міської ради про внесення змін до програми комплексного благоустрою вулично-дорожної мережі міських територій та реалізації повноважень в сфері охоронної діяльності на 2023-2025 роки, затверджені рішенням міської ради від 17.03.2023 року номер 70. Це питання розглядалося сьогодні на комісії з питань бюджету. Насамперед воно виникло з тої причини, що сьогодні ситуація, яка вранці була, створила колапс з сполученням лівобережної та правобережної частини нашого міста. Єдина дорога, найкоротший шлях – це через остров Хортиця. На жаль, проїзна частина знаходиться в дуже незадовільному стані. Вона потребує ремонту, який треба виконати щонайшвидше. Питання щодо виконання робіт по цієї дорозі було одноголосно підтримано всіми присутніми членами комісії. І на комісії було прийнято рішення виконати ремонт за счет зменшення резервного фонду. Але потім з керівництвом департаменту, з профільним заступником питання було доопрацьоване, і є можливість виконати за рахунок коштів, які вже є в розпорядженні департаменту муніципального управління, але потрібно внести зміни в заходи та завдання програми, внести там строку, яка дозволяє виконувати поточний ремонт доріг. Тому цей проєкт рішення не буде потребувати перерозподілу бюджетних напрямків, все буде виконуватися за рахунок існуючих коштів, які вже є. Дякую. Тобто буде внутрішній перерозподіл? Буде внутрішній перерозподіл, тому прошу підтримати внесення програми, а потім і саму програму. Колеги, є питання у когось? Які будуть пропозиції? Прошу голосувати за внесення до порядку денного про зміни до програми комплексного благоустрою вулично-дорожної мережі. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання, Олександр Васильович, будь ласка, Кобзарюк. Доброго дня всім. Я теж хотів би внести зміни. Це наш проєкт, який ще з грудня. Він називається «Повітряна армія Запоріжжя». Хочеться внести зміни до цього рішення. Про це ми сьогодні вже говорили на Погоджувальній раді. Отже, прошу внести зміни. Колеги, будуть питання? Пропозиції? Ставимо на голосування. Будь ласка, голосуй. Рішення прийнято. Колеги, будуть ще якісь пропозиції?
Немає, да? Нема? Добре, тоді що, в цілому голос? Ага. Тобто є ще пропозиція розглянути те зазначені додаткові питання, які ми сьогодні з вами озвучили, перед питанням 10-го основного порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.23 номер 75. Прошу тоді голосувати. Рішення прийнято. Будуть ще пропозиції, зауваження? Ну, якщо немає, тоді давайте проголосуємо в цілому. Рішення прийнято. Шановні депутати, нам необхідно створити робочі органи. Є пропозиція секретаріат створити в кількості 2 осіб, лічильну комісію – 2 особи і редакційну комісію – 2 особи. Немає заперечень? Добре. Тоді пропоную в секретаріат вибрати в наступному складі Гордієнко Ольга Федоровна, «Слуга народу» депутатка, і Підорич Руслан Олександрович, депутат з «Нової політики». Немає ніяких зауважень, заперечень? Тоді голосуємо. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про лічильну комісію. І пропоную обрати в наступному складі Харченко Регіну Владиславовну, депутатку від «Слуги народу», і Зарова Валентин Михайлович, депутат позафракційний. Будуть зауваження, пропозиції, заперечення? Немає. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, пропонується редакційну комісію обрати в наступному складі. Кирильчук Дмитро Станіславович, депутат від «Європейської солідарності», і Сімаков Денис Олегович, позафракційний. Немає заперечень, пропозицій? Немає. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Прошу секретаріат, лічильну комісію і редакційну зайняти своє робоче місце. Давайте перереєструємось.
38 депутатів. Продовжуємо сесію. Колеги, ми з вами проголосували, що працюємо без перерви. Тепер нам потрібно з вами проголосувати і затвердити регламент роботи нашої сесії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання про передачу функцій замовника та передачу проєктно-кошторисної документації. Це по Соборному 44, зруйнованого будинку. Ми з вами вже це проговорювали, ви в курсі. Будуть ще питання, зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу функції замовника по об'єкту будівництва протирадіаційного укриття Запорізької загальноосвітньої школи номер 88 Запорізької міської ради, розташована за адресою міста Запоріжжя, вулиця Музична, 2 на 5500 місць, від Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради до державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області». Вкратце, це підземна школа. Будь ласка, Мусійченко. Дякую, що з другого разу. Шановні колеги, шановні присутні, шановний головуючий. У нас сьогодні два таких питання по школам, тому є, ну, може, прохання, коментар. Дивіться, ми сьогодні це питання буде кожен голосувати, як вважає за потрібне. Але хочу до вас звернутися не як до колег, а як батька, до самих таких батьків та матерів. Запитайте самих себе і дайте чесну відповідь. Чи повели б після сьогоднішнього ранку ви дитину в офлайн-школу, навіть в підземну? І, до речі, хтось бачив, як саме має виглядати ця підземна школа? Інше я по цим двом проєктам навіть не запитую. Дякую. За попередніми даними, це є проєкт, який узгоджений з Міністерством освіти, якщо я не помиляюся, да, Анатолій Григорович? Він є типовим, і якраз ці земельні ділянки підшукувалися у тих школах, які мають саме цю кількість землі. Тому вибрали на сьогодні дві школи, яка буде передана функції замовника саме області. От, а ще одну таку школу я вже озвучував, що ми плануємо будувати в Хортицькому районі 99-та, там, де ми залучаємо наших партнерів з Литви. Ще будуть якісь питання? Пропозиції? Голосуємо, да, в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу функції замовника по об'єкту будівництва протирадіаційного укриття Запорізької гімназії 107. Це те ж саме питання, аналогічно. Вам все озвучено. Є питання з цього приводу? Є пропозиція проголосувати в цілому. Прошу. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про визначення відновлення об'єкту капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Зістафонська, 8, відновленням несучих конструкцій після потрапляння боєприпасів в місто Запоріжжя, які є економічно недоцільним. Віктор Георгійович, я прошу вас декілька слів надати і пояснити
приводу цього питання. Доброго дня, шановний головуючий, шановна громада, депутати і мешканці міста. Ну, я нагадаю, що в минулому році у нас була прийнята програма відбудови, відповідно якої стосовно Застахонської 8 було розроблено проєкт капітального ремонту. Потім відповідним рішенням сесії міської ради після утворення служби з відновлення в Запорізькій області ми передали на реалізацію саме цей будинок і інші для виділення коштів з фонду ліквідації наслідків. Але в минулому році, в 23-му, із 7 будинків вдалося заключити договори на виконання капітального ремонту на 6. І так склалося, що служба з відновлення проводила 2 рази торги. Відповідні процедури, вони не відбулись з причин певних обставин. Нам це відомо і невідомо. І на кінець 23-го року не було заключено договору на виконання цих робіт. Відповідно, при бюджетуванні на 24-й рік із фонду ліквідації наслідків на будинок Застахонська 8 не було виділено коштів. Також додам, що станом на 1 січня 24-го року відбулись певні зміни в законодавстві, а саме можливість надання компенсації за житловими сертифікатами по публічній послузі є відновлення. Відповідно, ОСББ звернулась до служби з відновлення з проханням виконати додаткове технічне обстеження будинку. І за результатами цього обстеження з'ясувалось з порівнянням вже на сьогодні з існуючими нормами в законодавстві, що виконання капітального ремонту об'єкта житловий будинок по вулиці Застахонська 8 відповідно до цього звіту вважається економічно недоцільним в порівнянні з наданням компенсації житловими сертифікатами по публічній послузі є відновлення із аналізом ринку по Запоріжжю. Відповідно, це все зазначено в висновці технічних експертів. Всі висновки прикладаються до даного проєкту рішення. Після цього були проведені консультації з умнаради з Міністерством з відновлення. Нам надали консультацію, тому що ми кожного разу зіткаємося з якимись новими обставинами. Нам надали консультацію, хто і в який спосіб повинен приймати саме це рішення про економічну недоцільність. Відповідно, ми отримали лист з роз'ясненням з Міністерства інфраструктури і відновлення, де саме зазначення, що саме органи місцевого самоврядування повинні затвердити таке рішення. До нас звернулася служба з відновлення з проханням саме затвердити таке рішення по будинку Застахонська 8. Після цього, відповідно, до нас є звернення з Запорізької обласної військової адміністрації, що в разі розгляду і прийняття такого рішення вони просять передати проєктно-кошторисну документацію, передати функцію замовника саме державному підприємству місцеві дороги Запорізької області. Тому на сьогодні виноситься рішення, відповідно до якого першим пунктом зазначається, що відповідно до листа роз'яснень Міністерства органи місцевого самоврядування повинні розглянути і прийняти рішення на основі розрахунку, доведеного в технічному звіті про економічну недоцільність виконання відновлення 3-4 під'їзду, а виконання ремонту 1-2 шляхом коригування існуючого проєкту капремонту або реконструкції. Тобто, що ми будемо мати, яким чином ми будемо виходити з цієї ситуації? Після прийняття рішення про економічну недоцільність у нас, відповідно до діючого законодавства, з'явиться можливість надати
житлові сертифікати, за які мешканці 3-го, 4-го під'їзду зможуть придбати собі нові житло, аналогічно відповідно до діючого законодавства, а перший та другий під'їзд, відповідно до звіту, буде можливість виконати капітальний ремонт шляхом коригування існуючого проєкту. Тому цим рішенням ми пропонуємо першим пунктом затвердити економічну недоцільність виконання капітального ремонту цього будинку в такому форматі, як є. Друге, на основі листа від служби з відновлення виключити будинок по вулиці Зістафонська, 8, з функції замовника відповідно зі служби з відновлення. Вони нам повертають проєктно-кошторисну документацію. Після цього ми відповідно до листа Запорізької обласної військової адміністрації надаємо функцію замовника державному підприємству місцеві дороги і відповідно передаємо проєктно-кошторисну документацію. І були неодноразові наради в Запорізькій обласної військової адміністрації, де є подальше розуміння виділення коштів з держави на реалізацію коригування проєкту, реалізацію цього проєкту. Дякую. Віктор Георгійович, я хочу, щоб ви пояснили, тому що саме Зістафонська, 8, це було дуже складне питання і дуже складний проєкт. І чому тоді не могли зробити це рік тому, коли були заяви від мешканців, і там дійсно мешканці цього будинку розділилися. Одні хотіли отримати сертифікати, а одні хотіли, щоб їхнє житло ремонтували. Чому тоді неможливо було прийняти це рішення? Я б хотів, щоб ви пояснили з цього приводу. Тому що, ну, по-перше, як я вже зазначив, на той час не було в законодавстві реалізована саме процедура реалізації житлових сертифікатів. Вона вже, алгоритм реалізації з'явився пізніше. А по-друге, що, мабуть, основною причиною стало, що чомусь саме по цьому будинку не відбулись торги служби з відновлення. Тому що інші 6 будинків вони провели відповідно до діючого законодавства торги. Десь зменшення ціни, по деяким збільшення ціни, тому... Віктор Георгійович, ну в інших будинках і мешканці не хотіли отримувати сертифікати. Вони хотіли, щоб їхнє житло так, відновили. Це саме перше, на що ми повинні з вами звертати увагу. І ми зверталися до міністерства, на що отримали відповідь. От я хочу якраз, щоб ви на цьому акцентували увагу. Яку ми відповідь отримали на тоді від міністерства? Тоді, на той час, відповідно до діючого законодавства, цей будинок підлягав під проведення, під відновлення проведення шляхом капітального ремонту. І неможливо було його розділити, як і одну майновий комплекс, так, на відбудову і на отримання сертифікатів. Так. Але на сьогоднішній день завдяки голови військової адміністрації на рівні його домовленості, на сьогоднішній день вже ці питання урегульовані, і ми сьогодні можемо прийняти таке рішення, і що мешканці 3-го, 4-го під'їзду в будинку отримують сертифікати на відновлення, а перший і другий буде підлягати відновленню. Шляхом капітального ремонту або реконструкції. Так. От, все дякую вірно. Вам. Дякую вам. Колеги, будуть ще питання? Будь ласка, будь ласка. Євген Олександрович. Шановні колеги, майже рік тому фракція «Європейська солідарність» 20 квітня на такій самій позачерговій сесії попереджала саме про такі наслідки, про наслідки швидких недопрацьованих рішень. Ми, скоріш за все, підтримуємо це рішення, але дозвольте нагадати минулорічну сесію по цьому питанню. Якщо буде чутно, то... Питання, мабуть, воно саме важливе, і чому ми і сьогодні і зібрали нашу сесію. Євген Олександрович, я вас опередив, тому що я сказав, що не було законодавчої бази. Тут ключове. Я хочу сказати, що це дійсно є підставою для того, щоб ми це розглядали. Це відновлення на будинків, які були зруйновані, і сьогодні я почув зауваження, що півроку міська рада нічого не робила,
і щодо відновлення. Так я хочу ще зазначити, що в минулому році ми з вами прийняли програму по відновленню. Потім ми прийняли рішення про те, що ми робимо проєктно-кошторисну документацію. І після приїзду президента нашого Володимира Зеленського, коли він... Колеги, в мене два питання. До чого ведете? Чи знає президент про наші недопрацювання? І хто понесе відповідальність за змарнований рік? У нас є гарант гарант нашої області, от якраз голова військової адміністрації, от, і він в курсі. І сьогодні я ще раз говорю, якраз я вас опередив, що не було законодавчо урегульоване питання, на сьогодні воно є. І слава Богу, що воно є. Сьогодні ми визначаємо, що воно недоцільне. Отримують сертифікати, інші отримують відновлення, і питання буде урегульовано. Я просто нагадав за відповідальність перед президентом. Добре. Добре. Так ти кого ви звинувачуєте? А, просто ви. Ага, все, добре, добре. Будуть ще питання? Дякую. Є пропозиція проголосувати в цілому. Прошу. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження використання земельних ділянок комунальної форми власності для будівництва магістрального водогону на території міста Запоріжжя. Роман Олегович, будь ласка. Стосовно цього питання, всі розуміють, що ми вже надавали аналогічне рішення для служби відновлення для будівництва водогону. Відповідно, зараз ми провели інвентаризацію згідно рішень нашої сесії і надаємо зараз у користування для будівництва водогону певні конкретні кадастрові номери. Все, дякую. І в мене, відповідно до частини першої статті 59.1, в мене буде потенційний конфлікт інтересів, тому, на жаль, я не буду голосувати за це питання. Дякую. Зрозуміло. Дякую. Колеги, будуть запитання, пропозиції? Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2023 номер 57 про затвердження програми підтримки обороноздатності та забезпечення безпеки і правопорядку в місті Запоріжжя на 2024 рік. Є питання? Нагадаю, що ми передаємо з місцевого бюджету на обласний 150 мільйонів на обороноздатність. Пропозиції в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступне питання про внесення змін до програми комплексного благоустрою вулично-дорожної мережі міських територій та реалізації повноважень у сфері охоронної діяльності на 2023-2025 роки, затверджене рішенням міської ради від 17.03.23 номер 70. Те, що ми з вами проговорювали. Питань немає? Пропозиції? Є пропозиція в цілому проголосувати. Прошу. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2023 номер 72 про затвердження програми повітряної армії Запоріжжя на 2024 рік. Є питання? Пропозиції? Пропозиції в цілому проголосувати. Прошу.
Рішення прийнято. Колеги, переходимо до розгляду питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.23 номер 75 про бюджет Запорізької міської територіальної громади на 2024. Є питання? Пропозиції? Є пропозиція в цілому проголосувати, тому прошу голосувати. Рішення прийнято. Колеги, питання вичерпані порядку денного, тому дякую вам за роботу. Пропозиції будуть щодо ведення сесії? Немає. Тому позачергову сесію оголошую закритою. Дякую всім.